Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі підсумковий випуск новин. І спочатку коротко про головне. 15 тернополян, котрі брали участь у бойових діях на території інших держав, отримають грошову компенсацію на придбання житла. Тернопільські правоохоронці впіймали серійного квартирного злодія. У Тернополі скульптор Володимир Казарян репрезентував 34 мікромініатюри. В обласному центрі стартував відкритий чемпіонат з плавання. 15 тернополян, котрі брали участь у бойових діях на території інших держав, а також члени їхніх сімей, отримують грошову компенсацію на придбання житла. Про це повідомив начальник управління соціальної політики Тернопільської міськради Володимир Сулима. Прийнята постанова Кабінету міністрів України, вона стосується сімей загиблих, а також інвалідів першої, другої групи із числа учасників бойових дій, які отримали інвалідність внаслідок поранення, контузії або каліцтва на території інших держав, а також які перебували на квартирному обліку на 1 січня 2018 року. В Тернополі таких є, сімей немає, які перебувають на квартирному обліку. Є 15 інвалідів першої і другої групи, які потребують поліпшення житлових умов. На сьогодні вже прийнято рішення по 8 інвалідах, які здали до нашого управління всі необхідні документи. І відповідно вже відбулося засідання комісії, утвореної виконавчим комітетом, яка прийняла рішення, яка порахувала кошти по 8 сім'ях. Це приблизно від 900 тисяч до мільйона, так до 100 тисяч гривень. Як зазначив Володимир Сулима, на виплату грошової компенсації учасникам бойових дій та членам їхніх сімей у державному бюджеті передбачено 200 мільйонів гривень. Їх розподілять між місцевими бюджетами. 42-річного жителя Буковини, який протягом року викрадав з квартир комп'ютерну техніку, дороговартісне хутро та цінні речі, впіймали тернопільські правоохоронці. Як повідомив слідчий тернопільської поліції Мирон Шеремета, поліцейські довели причетність підозрюваного до 5 злочинів. В грудні 2016 року в місті Тернополі було вчинено ряд квартирних крадіжок, які характеризуються крадіжками з перших поверхів шляхом віджиму металопластикового вікна. В ході проведення оперативно-розшукових заходів в рамках даного провадження працівниками поліції було встановлено, що до вчинення даного злочину причетний 42-річний житель міста Чернівці, який на даний час перебуває в Чернівецькому СІЗО. В рамках даного кримінального провадження проводяться всі необхідні експертизи, після чого особі повідомлено про підозру у вчиненні даного злочину та обрано запобіжний захід. На даний час відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, тобто таємне викрадення чужого майна, поєднано з проникненням в приміщення. Зараз поліцейські перевіряють чернівчанина на причетність до вчинення інших злочинів на території краю. Портрети зображені на рисових зернятах. Скульптури створені на кінчику людської волосини або у вушці швейної голки. 34 таких мікромініатюри репрезентував у Тернополі скульптор Володимир Казарян. У цій скляній кулі встановлена скульптура. Вона настільки маленька, що звичайним людським оком побачити її неможливо. Тому тут є збільшувальне скло. Людина може заглянути туди і побачити, що у звичайній швейній голці в вушці розміщений караван верблюдів. Це у вушці швейної голки розміщена скульптура Венери Мілоської. А тут мініатюра статуї колоса Родоського – одного із семи чудес світу на рисовому зерні. Таких виробів у скульптора майже 600. У Тернопіль він привіз 34. В дитинстві я посещав авіамодельний кружок. В дитинстві я відвідував авіамодельний гурток, виготовляв макети великих літаків. З часом виникла ідея виготовити мікроскульптуру літачка, який був розміром сірникову коробку. А потім зменшив його до розміру рисового зернятка. І макет такого літачка я розмістив на рисовому зерні. Це була одна з перших моїх робіт. Потім були портрети на рисових зернах відомих особистостей. Потім були портрети на рисових зернах відомих особистостей. Лінзи на кулях збільшують зображення від 50 до 200 разів. Дуже приємне враження, дуже здивована, скільки праці треба докласти, щоб зробити такі шедеври. Поки що з тих, що я прийшла з цього, скрипка Страдівардів, для мене найбільше враження складає.
дуже-дуже тонка робота, дуже зроблено, дуже красиво. Мені дійсно сподобався зоопарк на вулиці Кішки. Там так багато дрібних деталей, і воно дуже красиво виглядає. Соломія Струс, Василь Панчук. Новини. І завтра у Тернополі у парку імені Тараса Шевченка розпочнеться 10-й всеукраїнський фестиваль національної вишивки та костюма «Цвіт вишиванки». Майстри народної творчості представлять свої роботи і проведуть майстер-класи. Відбудеться спецпогашення поштових марок, присвячених ювілейному фестивалю «Цвіт вишиванки». Презентують вишиті рушники від майстринь із 17 районів Тернопільщини. На фестивалі виступатимуть місцеві художні колективи та з інших областей. Під час «Цвіту вишиванки» також проведуть конкурс серед вишитих гербів України, області, району, міста, селища і села. Біля пам'ятника Степану Бандері планують встановити рекорд України. Найбільша кількість депутатів усіх рівнів у вишиванках на одній локації. Фестиваль триватиме 2 дні, про це повідомляє працівник прес-служби Тернопільської облдержадміністрації Ірина Кошіль. Стрім із місця події ви зможете переглянути завтра на нашій сторінці у соцмережі Facebook. Сьогодні у Тернополі побралися учасник АТО та медсестра. Пара обрала послугу «Шлюб за добу», якою скористалися 44 учасники бойових дій. На церемонії побувала і наша Анжела Шова. Сьогодні день народження вашої сім'ї. Тут присутності усіх друзів, знайомих, рідних. Сьогодні я іменем України оголошую вас чоловіком та дружиною. Прошу привітати один одного першим весільним поцілунком. Гірко! Гірко! Володимир Бачинський родом з Тернопільщини. У 2015 році пішов добровольцем АТО. На початку 2016-го на 2 роки потрапив до полону. 27 грудня нас поміняли, прибув військовий госпіталь, познайомився з чарівною дівчиною, яка раді мене покинула все і приїхала в Тернопіль. Майбутня дружина Володимира працювала у військовому госпіталі медсестрою. Вони приїхали замучені всі, ми їм допомагали, як могли, по врачах по всіх водили. Ну і в результаті… Називається кохання з першого погляду. Кохання з першого погляду. Познайомились, він поїхав потім в Маріуполь після військового госпіталя, свою частину. Але ж тоді, як приїхав, я його зустріла, і ми так осталися разом. А ще сьогодні ви вже отримаєте документ про те, що ви стали однією сім'єю. Ольга та Володимир Бачинський стали 623-ю парою, які скористалися послугою «Шлюб за добу» у Тернополі. Сьогодні вони поставили свої підписи у першому сімейному документі та отримали свідоцтво про шлюб. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини. І далі до новин спорту. 10-й відкритий чемпіонат з плавання стартував у Тернополі. Триватимуть змагання протягом 2 днів. Детальніше про це розповість Богдан Буденчук. Близько 180 учасників 10 команд Західної України бере участь у відкритому чемпіонаті міста Тернополя – Кубок міського голови. Назар Ліник приїхав на чемпіонат з Теофіполя. Хлопець 4 роки займається плаванням. Подолав дистанцію 50 метрів за 39 секунд. Я сьогодні 50 раз, я дуже задоволений, прибіг на 5 секунд швидше. Спортсмени долають дистанції від 50 до 400 метрів вільним стилем, батерфляй та у комплексному плаванні. Це був 6-й заплив, результатом доволі. 11 років я займаюся плаванням. Цього року у нас 2002 рік і молодші. А є дітки 2000 року, які кажуть, ми не хочемо брати участь у змаганнях, щоб вигравати медалі, але ми хочемо приїхати в Тернопіль, тому що в нас тут є друзі, товариші, з якими ми спілкуємося вже протягом років. Саме тому цей турнір є важливий, в першу чергу, для цього поєднання дітей навколо спорту. Прокопович Світлана здобула перше місце на відкритому чемпіонаті з плавання «Кубок міського голови». У віковій категорії 2004 року народження. Дистанція була 100 метрів комплексним плаванням. Я проплила за 1.22 і це мій кращий результат. Я сподівалася, що буде краще, але так як я
плавала. Це для мене дуже, дуже добре. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш. Новини. Команди християнських общин беруть участь у турнірі «Зміні футболу» Кубок єдності, який організували у Тернополі вперше. За головну нагороду турніру змагаються прихожани Української греко-католицької церкви, православні і протестанти. Продовжить Тарас Бурак. 12 команд з Тернополя та області беруть участь у турнірі «Зміні футболу» Кубок єдності. Впродовж двох днів представники різних релігійних громад боротимуться за головну нагороду змагань. Денис Якубець дізнався про турнір у церкві. Здорово. Я думаю, це чудово, якби у майбутньому частіше такі турніри влаштовували. А то ми раз в рік бігаємо. Було б чудово здружуватися один з одним. Учасник турніру Степан Нога разом з командою приїхали на турнір з Чорткова. Ми любителі. Всі ходимо до церкви і так зібралися. І так вже довгий час, десь 2-3 роки ми вже так граємо собі. Стараємося збирати частіше і на футбол, пікніки, ну, все як команда. Ми поділилися на три групи, по 4 команди в групі, кругова, кожен з кожним зіграємо. І з кожної групи по одному чоловіку виходить фінал, і завтра будуть фінальні ігри і нагородження. Основна ціль все-таки це не так, як там перемоги, як все-таки от ми дружба. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини. І 12 травня тернополянин Максим Грейцар битиметься на професійному турнірі в Азербайджані. Там відбудеться ряд міжнародних поєдинків за правилами кікбоксингу К1. У найважчій ваговій категорії понад 100 кілограмів тернополянин Максим Грейцар змагатиметься проти місцевого бійця Фуада Хашимі. Про це повідомив тренер спортсмена Олександр Дульнєв. І на сьогодні у мене все. Дякуємо вам за довіру. Мирного вечора усім нам і до зустрічі тут завтра. We'll be right back.